7 лютого у Сенаті США може відбутися голосування за пакет допомоги Україні. Це понад 60 мільярдів доларів. Але поки інформації немає. Єдине, у Сенаті США пропонують розглянути допомогу Україні окремо від питання кордону. Наскільки це взагалі хороша ідея і прискорить ухвалення так рішення. І взагалі, на що сподіватися Україні, які шанси отримати цю допомогу, бо Україні вона надважлива, а голосування, як ми бачимо, затягується. Безумовно, допомога вона дійсно є важливою, але нам треба розуміти, що це питання внутрішньої політики Сполучених Штатів Америки. Тобто це не питання любові до України, не любові до України, якихось претензій до України і так далі. Ні, це питання боротьби республіканців і демократів, фактично окремого крила республіканців, які пов'язані відповідно з Трампом, за те, щоб отримати найкращі преференції для виборів, відповідно для виборчого свого руху. Ось тому вони зараз грають відповідно на підвищення ставок. Плюс це також питання, яке вже переросло в певний особистісний зріз. Чому? Тому що пан Джонсон, який Джонсонюком таки не став, да, як ми кажемо, він чудово розуміє, йому треба визначатися щодо орієнтації. Тобто, чи він орієнтується на партійних бонзів республіканської партії, чи він орієнтується на Трампа, який теоретично може посилити свій вплив на партії, особливо, якщо він дійсно стане кандидатом в президенти від республіканців, а ще, можливо, стане президентом. Зараз бачимо, що Джонсон, він все ж таки обирає орієнтацію на Трампа. І Трамп зараз дуже активно протидіє тому, щоб ухвалити цей от компромісний відповідно варіант. В свою чергу, демократи і частина республіканців, які розуміють необхідність підтримання України, кажуть, то окей, давайте розводити тоді. Чи гарна ця ідея, чи погана? Я думаю, що це питання зараз якраз теж підвищення ставок. Тобто чудово республіканці розуміють, що ймовірність ухвалення цього законопроекту вона дійсно могла бути у зв'язці з кордоном і допомогою Тайваню, Ізраїлю, відповідно і Україні. А зараз, якщо це розділити, то питання кордону може бути відстрочене на доволі довгий період часу. Хоча є соціальна напруженість, є ситуація в Техасі, ми це теж чудово розуміємо. Тому, на жаль, от буквально вчора ще ми бачили більш такі оптимістичні заяви. Ну, позавчора, да, з приводу того, що є компромісний, Так, в його вже було понеділок. оголошено, опубліковано, можна було подивитися. Там були деякі зміни, але ну більш-менш. Тому знову ж таки, Сенат, вочевидь, був готовий підтримати. А все залежало від того, чи Джонсон винесе його чи ні в палату представників. Палата представників готова була теж підтримати. Але як бачимо, ситуація пішла абсолютно іншим чином. Тому це питання також про вибори, це питання також про вплив на республіканську партію. Хто буде мати його більше і на кого Джонсону орієнтуватися? Тому що ну були вже чіткі заяви з боку трампістів, що якщо ти поставиш на голосування це питання в розріз з Трампом, то ми з тебе знімемо, як було з попереднім спікером. Ну, Джонсон, вочевидь, він не хоче цього дуже сильно. Тому я зараз взагалі не брався за обговорення якихось перспектив. Зараз ми бачимо, що демократи з свого боку зробили крок. Я б відзначив лідерство Білого Дому в цьому питанні. Байден і його адміністрація вони активно просувають питання надання Україні допомоги і роблять це можливо, тому що вони розуміють, що безпека США вона якраз починається з безпеки союзників і партнерів. Як записано в національній стратегії та стратегії безпеки Сполучених Штатів Америки. Ну а от з республіканцями зараз з окремою частиною республіканців є певна проблема. Але в той же час, дивіться, ситуація не безвихідна. Чому? Тому що Джонсон чудово має розуміти, що жоден законопроект, який буде ухвалений в палаті представників, де республіканці мають більшість, просто не пройде в Сенаті, тому що це буде справа принципу демократів не підтримати його з огляду на порушення тих домовленостей, які існують. Тому все ж таки коридор компромісу він залишається, але коли як він буде, ну я тут не беруся прогнозувати.